Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Сьогодні у костьолі обходимо свято святого Матвея, апостола и евангелиста. Просим про заступництво этого святого, как мы в нашем щоденном житті были сопровождены добрыми апостолами, как добро ведали Святой Евангелие, как поплотно его живим и как вместе в эту правду Божию усім людям. В этой святой мшу ахвярую во всіх інтенціях, які були прочитані перед святою мшою, долучаючи заступництву святого Архангела Михаила. Перепросим Бога за все наши грехи, как мы годно могли скласти в эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что совершили ряды, думкою, словом, учинком и заниманием. Моя вина, моя вина, моя вина. Тому прошу наисвятейшую, за все Пану Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Богу всемогутному и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты у своей невыказанной милосердности окликал мытника Матвея до апостольского служения. Проси его заступництва учени, как мы по его прикладу наследовали Христа и завсёды были ему верные, які з тобою живі владарить у єдності Духа Святого, Бог про усе веки вечные. Аминь.
слава да Ефесу. Брати, молю вас я, князем Пана, поступать годно покликанні, яким ви покликані, з усією покорою та годністю, з доброю терпливостю, терпячи один одного любові, стараючись заховать єдність духа в союзі миру. Одно тіло і один дух, як і ви покликані, у одной надії ваших покликані. Один Пан, одна віра, один Христ, один Бог і Отець усіх, який над усім і проз усіх, і во всіх нас. Кожному з нас дадена ласка поводле міри Христового дару, і Он поставив одних апостолами, других пророками, інших євангелістами, інших пасторами і наставниками, для виховання святих для справ служення, для будування Христового тіла, покуль все ми прийдем до єдності і віри і познання Сина Божого, до чоловіка досконалого, до міри сталості поводле Христової полноти. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час, коли Єсус проходив, побачив чоловіка, який сидів на митні по імені Матвей, і сказав йому: «Іди за мною». Він устав і пішов за ним. І коли Єсус сидів за столом у домі, шмат митників і грешників прийшло і сіло за стол з ним і учням його. Убачивши це, фарисеї казали учням його: «Чому наставник ваш єсть і п'є разом з митниками і грешниками?» Єсус же, почувши це, сказав їм: «Нездоровим потрібен лікар, але хворим. Пойдите, научитеся, что значит милосердности хочу, а не ахвяры, бо я не пришел кликать праведников, а грешников». Это слово Пана. Сьогодні, читаючи Євангелію,
хочеться так розпочати з вельми важних слов, які говорить сьогодні Ісус Христос. Дорогі грешники. Так упрост увесь час говорить сьогодні, повторяє Ісус це слово, звертаючися до кожного з нас. І справді, цей момент покликання Матвея є особливим, який ми сьогодні вспоминаємо. Бачимо Матвея, який сидить за столом у своїй метні, сидить попросту у граху. Сидить у граху і не ведає, що вчинити. Може, є прагнення, як жити у свободі. Але тут іде Ісус Христос, і у своїй милосердності каже до Його: «Іди за мною». І Він устає і йде з ним, оставляючи це грешне життя. Справді, у кожного з нас у житті були такі особливі моменти, коли ми, по прикладу сьогоднішнього святого Матвея, менавіта устали і пішли за Ісусом. Але чим тільки на це ми можемо затриматися, коли ми затримаємося тільки на моменті нашого навертання, то будемо подобні до сьогоднішніх фарисеїв і книжників, які пережили раз у своєму житті навертання і думають, що на цьому вже все. Більше не треба звертатися до Пана Бога. Колись під час одних з реколекцій на святу, під час Великого посту, хіба у 2014 році, Папа Францишек сказав такі слова, що навертання кожного чоловіка – це обов'язок, який має пройти все своє життя. Кожен день чоловік навертається до Пана Бога і йде цією дорогою навертання, аж поки не зустрінеться з ним у небі. І менавіта цю дорогу кожен з нас хоче. Кожен з нас йде дорогою навертання, як зустріти Ісуса милосердного, як попросту дожити до того моменту, коли справді Бог притулить нас і прийняв своє благодарство. Тільки треба пам'ятати, що ми крочимо весь час і просити Пана Бога, щоб Він допомагав нам в цій дорозі, щоб відганяв від нас спокуси, щоб допомагав бідним. І, напевно, як сьогодні Ісус Христос каже: ми, грешники, отримаємо найважніший з народу, яким є благодарство небесне. Про заступництво святого Матвея, апостола и евангелиста, наручим Христу в молитве нашими супольной просьбой. Молимся за всіх охрещених, как яны молимся щоденно жить воду с Духом Христовым благословением. Тебе просим. Молимся за святого Отца, как он плотно выполнил свою миссию и вел людей на поєднання с Богом. Тебе просим. Молимся за людей, які щиро шукають правду, как яны знайшли її у Євангелії Христа. Тебе просим. Молимся за працівників митні, как яны сумленно виконували свої обов'язки, клопотившися про добробыт громадства. Тебе просим. Молимся за нас, тут задав, как мы молимся верно выполнять волю Бога. Тебе просим. Молимся во всіх інтенціях, у яких відправляється свята Мша, как просячи, чтобы во всем вспомнилась святая Божия воля. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай наши молитвы и учини, как мы, умацованное заступництвом святого Матвея, завсюди йшли шляхом Твоих заповедей, праз Христа Пана нашего. Аминь.
мою и вашу яву, принял Бога Отец Всемогутный. Нехай вам Бог прийме отряду слуг Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корыстно и всему Костелу Святому. Боже наш Отче, свято апостол Матфея, мы приносим Тебе хлебные дары и покорно Тебе просим. Глянь ласкаво на Твой костел, який раз навчання апостолов думацевал веры, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, Духову серце, подякуем Пану Богу нашему. Правды годна это и справедлива, слушна и благоверна, как мы завсюди и усюди Тебе складали подвозягу, Пане святый Отче, усемогутный вечный Боже, бо Ты справедливый пастырь, не покидаешь свою молчанию, але просветых апостолов неспынно туляешь я опекай, как керовали ёю Ты, люди, яким Ты, як наместником Твоего Сына, доручил пастырскую владу, тому самим из усими святыми мы прославляем Тебе, разом с ними ускликаючи. Святый, Пан Бог всемогутный, небо и земля, море хвалы Твоей, прославляющий благословенный Бог, кто приходит у меня Пана, Сотворди, Боже, Ты святый, крыница усякой святости. Тому просим Тебя, святи этой дары, рассой Духа Твоего, которые стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет видано». Подобним чином по вечері взяв кілих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите и пейте з його всі, бо это есть келих крови мою, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита, для отпущения грехов. Это чтите на мою память». Это великая таемница веры. счастье свое, Пане Иисус, признает Твое воскресение, и шагает Твою присягание. Вспоминаючи смерть и мертвых повстание Твоего Сына, отвернем Тебе, Пане, хлеб життя и хлеб исполнения, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удостоверь его в любови разом с папом нашим братишком, бискупом нашим Казимиром и всем духовенством.
Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які апостолів надії на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з цього світу, и дозволим уважить святого обличия Твоего. Просим Тебя, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили уделу в житті вечном. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Анной Марией, со святым Юсофом и Евбранником, со святыми апостолами, со святым Матвеем, со святым Архангелом Михаилом и всеми святыми, які спрадвеку подавалися Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебя, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, през все веки вечные. Молимся на Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всего злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, да мы были заусюди вольны от греху и закованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавця нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и молчи хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Аминь. Супокой, Пане, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передається ближнім знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене покликане на вечеру Його. Аминь. Я не знаю, как ты не прощенный, а я скажи только слова, и будет здоровье наше. Что
Молимся. Ласкавый Отче, Ты учинил нас удельниками радости, з якої святий Матвій приймав спавцю у своїм домі. Дай, как мы заусюду с живой верой приступали до стола Твоего Сына, який пришел покликать до спавления несправедливых грешников, яким же Ты его надарить на веки вечные. Святый Архангел Михаил, Держи нас в узнавании, будь нам обороной, сударь спокусы и пастырь злого духа, покорно просим, не дай его снишить Пан Бог, одари князю войска небесного, могутностью Божией, скинь вверх от шатана и ищут злых духов, які от нас Богу душ смирить по свете. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь.
Наверно, перед урочистостью святого Архангела Михала день другий. Тебе, Христе, браскайца, моцы сердца в жизнь просвету, прославляем, прозовем, спеваючи усей душою, как почуты наши славы, что с неводы я плывут, ушануваем Архангела, Твоего дому ясных духов, на початку воеводу, отважного орла неба, бо Михал своею силой перемог самого дьявола. Хаякека, яко зробить, Владар, как милосердный, отдалил от нас шатана, да бремя Твоя очистить нас на душе и на теле, и в беде управляю. Тебе хвала, Божа Ойче, Тебе хвала, Сыну Божий, Тебе хвала, Утешитель, Тебе, Боже, Святой Троицы, яки есть понад часами, им спеваем прославления. Аминь. Читание книги Даниэля. И сказал мне: Даниэлю, мой наимилейший, не полохайся. От першего дня, коли накировал ты сердце свое, как зразуметь и упокоиться перед Твоим Богом, слова Твои были выслуханы, и я прибыл дело Твоих слов. А князь царства Персов противился мне 21 день, и воспрыгнул до меня с допомогой Михал, один з перших князів, і застався так при цару Персу. Прийшов же я, как научить себе, что споткає народ твой при конце дел, бо это бачення на тие дни. И сказал: тебе даешь того, что я пришел к тебе, и теперь вернуся воевать супроть князя Персов. И як я выйду, тады прийде князь Явана. Але поведомлю тебе, что никто не может мне допомогти супроть их, один только Михал, князь наш, який со мной от першего года панования Дарии Медиянина, как умацовывать меня и быть для меня обороной. Отважный оборонца Бога наивысшего. С 5 спосылок про святого Архангела Михала у Святых Писанні 4 кажуть про його як про воєводу, який удзельнічав у обороні Бога і його хвали, книга Апокаліпсиса, у обороні Божого люду, книга Даниэля і тіло Моїсея, послання Юди. Отсюда с помою веков у христианской традиции святый Архангел Михал был представлен как отважный оборонца Бога и отримав шерах заступницких титулов. Найбільш відомими з'являються князю заступников небесных, князю войска небесного и гетман войсков ангельских, Харунжи Бога. Услед за этими титулами пошло сакральное мастерство и литература. Мастаки, скульпторы, поэты и письменники непосредственно конкуруют один з одним у представлении святого Архангела Михала у рыцарских доспехах и постати переможцы
над неприятелем Бога и людей сатаной. Одна з молитваў, укладзеная ў першых веках касцёла, выраз захаплення святым архангелом Михайлом, пераможцам сатаны, была написана так. «Які ты пригожий, святый архангел Михайле, у твоей небесной зброї, які отдаешь хвалу Богу перемогой над его неприятелем». Легко тут прочитать выразные намеки на драматичную борьбу, якая колись отбылася у ангельском свете. У час той страшной битвы святый архангел Михаил стался тем, кем есть теперь. Его боевой заклик «Хто ж коли не Бог» стал не только закликом до битвы, але так само был могутным криком правды. Той заклик повинен и теперь докрадаться до наших думок и сердцев и супроводжать у нашем житті промнем звышнатурального святла. Заклик «Хто ж коли не Бог» есть голосом правды, який вядзе до приношения Богу належной хвалы и до перемоги. Не забываем про то, что битва, якая колись была на небе, сярод духовных істот триває і тепер. Звертає на її увагу благословений Бронислав Маркевич, кажучи, перед тим гэта была боротьба поміж добрими душами і злими. Сёння гэта супрацьстаянне поміж двума лагерами. З одного боку стоять анёлы і люди доброй волі, а з другого узбунтований анёл і злые люди. Святый Михаил – один из наилепших князів небесных, и князю люду Божого, керуя той боротьбой неспинно. Мы повинны задать себе питання, коли б сьогодні прийшлося кожному з нас удельничать у гэтым духовном змаганні. Що б я робив? Як приступить до той боротьби і перемогчи? Перше за все, як навчав благословений Бронислав, треба шукати володарства небесного, добротов духовных, якія вечныя, бо тое, што не вечнае, не з'яўляецца сапраўдным добром. Такім чынам здабудзем неба, а на зямлі знойдзем шчасце, якога свет даць не можа. Бог патрабуе ад нас змагацца ціха, пакорна і верна кожны дзень, асабліва супраць непрыяцеляў нашых душ. Патрабуе ад нас барацьбы ў Духу Христовым і ў Духу Яго Святым. Ён хоча, каб мы кожны дзень, кожны на сваім месцы вялі перадусім бяскроўную барацьбу. Не трэба турбавацца вынікам той барацьбы, бо Jesús Христос пра сваю смерць і змёртвых паўстання атрымаў агульную канчатковую перамогу. Дастаткова, каб мы былі з ім, каб трывалі ў яго ласцы и памятали про то, что в истории с Богом, с Христом, святый архангел Михаил не только является для нас выдатным прикладом, але и наилепшей допомогой. Святый архангел Михаил – рупливый оборонца Бога наилучшейшего, допомагай нам у штодзённой борьбе за Бога у нашем житті. Заступник святый наш Михаил, молитвы для Бога вознеси, ратуй таинстве восставай, мощью Божией зло растрани. Заступник святый наш Михаил, молитвы для Бога вознеси, ратуй таинстве восставай, мощью Божией зло растрани. Заступник святый наш Михаил, молитвы для Бога вознеси, ратуй таинстве восставай, мощью
ласкою вибраних і обіцянням уділу у щасті життя вічного у небі, занесем до Бога наші просьби, повторяючи: Пане, будь нашим світлом і обороною. Пане, будь нашим світлом і обороною. Пане, який з'являєшся щастям своїм створенням, керуй нашими думками, прагненнями і чинами, кому виконуючи Твою волю, во всім Тобі подобайся. Пане, будь нашим світлом і обороною. Усемогутне Боже, життя земне, яке Ти нам подарував, з'являється пригожим. Зроби, как пригожости этого світу не закрила перед нами пригожості життя разом з Тобою у гэтым житті, а так само у вічності. Пане, будь нашим світлом і обороною. Усё, что створенное пригожее, гэта справа рук Твоих, Боже. Перемени святлом Духа Святого наше сердце, как были готовы отдать усем, что иное, узамен за наивысшее добро и лепший свет. Пане, будь нашим святлом и обороною. Христе, Откупитель свету, владару нового створения, зверни наше прагнение до Твоего благодарства, у яким сядешь праворучиться. Пане, будь нашим світлом і обороною. Молимся. Святий Архангеле Михайле, великий оборонца Бога наишедшего, який своим закликом «Кто ж коли не Бог» узнесся в огненный крик правды и пойшов за Богом, выпрашивай нам и усим, за кого мы молимся, ласку, как мы верно становились у обороне Бога, у кожную хвилину и у кожной ситуации. Аминь. Святий Боже, святий Господи, святий, святий, змилуйся над нами. Святий Боже, святий Господи, святий, святий, змилуйся над нами. Святий Боже, святий Господи, святий, святий, змилуйся над нами. От пожару войны заразы, храни нас, Боже, от грома исполненной смерти, стережи нас, Боже. Мы грешные Твоего просим, выслухай нас, Боже. Иисуса победа, ускоряй наши растения, тратить здоровье права, Боже, новый знак победы, что нам ростом веку жить, святой веры прими свет, Богу вечному Твой Сын, православный хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, Отцу вечного святла. Аминь. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушанувати святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсюду отчували в себе днем Твоего откупления,
який живешь и володаешь с Богом Отцом, у едности Духа Святого, Бог през все веки вечные. Аминь.